роботодавців у разі, якщо їхній працівник не надасть підтвердження того, що перебуває на військовому обліку, штрафуватимуть за порушення законодавства про оборону та мобілізацію. Працівник сплатить від 1700 до 3400 гривень, а посадовець – від 3400 до 5000. Якщо протягом року ситуація повториться, працівник віддасть 5000 гривень штрафу, а працедавець – до 8500. Але я хочу нагадати, під час воєнного стану вам можуть вручити повістку і в громадських місцях. Нещодавно Кабмін установив їх отримання військовозобов'язаними незалежно від місця реєстрації. Без військового квитка ви не можете навчатися у вишах, одружитися і розлучитися теж досить проблемно. Що точно не потребує військового квитка – це меддопомога. Її надають усім, хто потребує, незалежно від будь-яких документів. Якщо медики вам відмовлять, звертайтеся до суду. Якщо пацієнту або людині відмовляють від надання медичної допомоги, він має право свої права захищати у встановлений законом України спосіб. Медична допомога в нашій державі надається кожному громадянину в незалежності від його соціального статусу, наявності тих чи інших документів. Якщо ця допомога необхідна пацієнту і лікарі вбачають доцільним проведення операції або консультації, ця допомога повинна бути надана.